Всім привіт! Це знову я. Я сьогодні захворіла, але я все одно залишаюся з вами. Тож я одразу вибачаюся за мій голос і інші ефекти, які можуть з'явитися протягом цього відео. Я сьогодні хочу поговорити про весь процес отримання особливого статусу і кожний його етап, тому що люди знаходяться на різних вже кроках і запитують, а що робити далі, а що коли робити, що я отримую, що мені доведеться шукати самостійно. І в мене вже є кілька відео, де я описую певні етапи, але зараз я хочу все зібрати в одну купу. Так? Посилання мене попросили давати в описі до відео. Я буду старатися всі важливі посилання дати у описі до цього відео. Значить, дивіться, давайте почнемо з кроку мінус першого, так? От ви тільки приїхали до Данії, ми ще нікуди нічого не подаємо, от ми тільки перетнули кордон. У вас або є родичі, або знайомі тут в Данії, або ж ви домовилися в якихось приватних осіб, що ви будете в них проживати, так? Або у вас немає ніякої домовленості, і тоді ви просите на кордоні, щоб вас відправили до Асюль-центру. Значить, давайте розглянемо перший варіант. Якщо у вас є до кого звернутися, до якихось приватних осіб, так, то одразу слід з'ясувати, на який термін вони згодні вас розмістити. Чи це буде лише до того моменту, як ви отримаєте оцей статус, чи вже навіть після отримання цього статусу ви зможете в цих людей проживати. Особливо на це зверніть увагу, якщо мова йде про приватних осіб, данців, яких ви не знаєте, і якщо ви не говорите ані данською, ані англійською, то тут може бути дуже багато непорозумінь. І оцей момент якось там жестами, календарем, пальчиком тичте, або ну, якось ви повинні одне одного зрозуміти, до якого моменту ви можете проживати в цих людей. Тому що дуже багато непорозумінь. Я вас просто попереджаю вас, так що Данія дуже дорога країна, і я не бачу, як якісь люди, яких ви не знаєте, можуть погодитися, щоб ви в них проживали безкоштовно 2 роки наступні. Це щось із області фантастики. Тому дуже уважно приділіть увагу, я повторююся, так? От з'ясуйте цей момент, щоб не було ніяких потім з цим проблем. Можливо, ці люди очікують від вас якоїсь платні після цього, після того, як ви отримуєте статус і почнете отримувати якісь гроші. Оце вам обов'язково з'ясувати, так? Якщо ж у вас немає куди розселитися, ви на кордоні звертаєтесь до працівників прикордонної служби або поліції і кажете, що ось мені потрібно розквартирування. Також, якщо ви проїхали через кордон і опинилися, наприклад, на кінцевому якомусь пункті, це може бути або кінцева зупинка автобусу, який вас забрав від кордону Польщі, або якщо мова йде про безкоштовний проїзд потягом, наприклад, так, то ви опинилися на вокзалі чи десь іще. От, і там потрібно знайти волонтерів і їм здатися, сказати, от мені нема де жити. Так? От, і це може бути у будь-якому населеному пункті. І там вже як пощастить. Вас можуть забрати як до готелю, тому що вже ці звичайні центри для біженців переповнені, так? І вас можуть як забрати до якогось готелю, розмістити тимчасово в готелі, так можуть і помістити до закритої школи або будинку престарілих. Тобто кожна комуна зараз швиденько готує отакі тимчасові місця для розміщення до тих пір, доки люди не отримують цей особливий статус. Так? От. І це може бути просто спортзала з матрасами на підлозі. Тобто як пощастить, так? Як пристойний готель в центрі Копена, так і десь в чорта на рогах може бути якась закрита школа. Так, це був мінус перший крок, так? І обов'язково вам з'ясувати, ну, і, звісно, якщо ви у центрі для біженців або в такому тимчасовому центрі, то ви не можете там залишатися після того, як вам нададуть оцей статус. Далі, нульовий крок, якщо у вас немає біометрії або у ваших дітей немає біометрії, вам потрібно звернутися до посольства України. Там жива черга, наскільки я знаю, і в порядку живої черги ви там за пару годин можете отримати
якщо у дорослого немає біометрії, то такий аркуш, який є тимчасовим посвідченням вашої особи, який приймають іноземні органи влади, ну, в тому числі міграційна служба дані. Так? От, а якщо в дітей немає біометрії, то цих дітей впишуть в біометричний паспорт батьків. Якщо мова йде про такі ситуації, коли не ваші діти, якщо це ваші племінники або діти ваших друзів і так далі. От щодо цього я не знаю, на жаль, як з ними бути, але ну, знов-таки звертатися до посольства. І, будь ласка, якщо у вас є такий досвід, якщо ви дивитесь це відео і маєте відповідь на це питання, будь ласка, поділіться в коментарях інформацією, яка вам відома, як робити в таких випадках. Так, ну і тепер приступаємо, власне, до подачі на отримання оцього статусу. Значить, крок перший. Ми вже всі підготовчі дії виконали, тепер ми будемо, власне, подаватися. Значить, що нам потрібно зробити? Перше, нам потрібно заповнити заяву. В мене є окреме відео про те, як заповнити заяву. Є, я дала посилання, де її шукати, я знову його дам. Значить, дивіться, вам все одно доведеться шукати принтер, навіть якщо ви будете заповнювати заяву онлайн. Так? І можна заповнити від руки. Якщо ви в якомусь центрі для біженців знаходитесь, то вам дадуть, можуть навіть дати цей бланкет роздрукований, так? От. Або ви можете заповнити онлайн, але, як мені підказали, що коли ви заповнюєте онлайн, то вилазить все одна сторінка, яку в кінці потрібно роздрукувати, тобто принтер доведеться шукати все одно, її підписати від руки і взяти з собою на подачу документів. Але проблема в тому, що зверніть увагу, що зараз дуже важко забронювати час, і може бути таке, що у вас пройде 4 тижні від дня подачі заяви. Це важливо, що ви на біометрію повинні здатися не пізніше, ніж 4 тижні. Тому я все одно раджу все ж таки заповнити від руки і з цими бланками прийти на здачу біометрії. Значить, другий крок – це забронювати час. Про це також є відео. Я дам посилання на це відео у описі цього до цього відео, так? От. І зверніть увагу, що це два моменти. Дуже багато людей плутають, багато людей просто подають заяву онлайн і потім пишуть через тиждень. От я тиждень тому подався, і мені до сих пір немає відповіді, де, ну, як швидко мені прийде відповідь. І потім з'ясовується, що людина не ходила здавати біометрію. То зверніть увагу, що заповнення заяви навіть онлайн – це ще не подача. Подаєте ви, коли ви приходите здавати відбитки пальців до оцих центрів. Де шукати ці центри, де вони знаходяться, і як там бронювати час, також є відео, яким я поділюся. Так, це був крок другий. Ну і, звісно, потрібно також до кроку другого відноситься, прийти туди фізично і податися на цю заяву. Так, подати цю заяву. Зверніть увагу, що якщо ви проживаєте у якогось данця або у родичів, то в самій заяві ви можете вписати адресу і CPR-номер цієї людини, яка проживає в Данії, щоб не морочити собі голову. Навіть якщо у вас якісь родичі, наприклад, були без біометрії, їх загребли в центр для біженців. Так, ви можете записати свої дані в цій анкеті, і родич має підписати, це буде як довіреність, як фульмакт, що оця людина, яка має реєстрацію в Данії, отримує право отримати від міграційної служби ваше рішення. Так? Тобто, ну, от, наприклад, у мене така ситуація, в мене бабусі не було біометрії, і от вона потрапила в такий центр для біженців, який зараз розташований частково у готелі Cap Inn в Копенгагені. Так? І я в її заяві написала, що надала свої дані, і вона підписала, тож її рішення прийде на мій інбокс або на мою фізичну адресу, і з її рішенням і з усім цим будуть дзвонити мені, тому що бабуся не говорить ні англійською, ні данською, і те, що їй там будуть намагатися пояснити по телефону, то все, скажімо, мало шансів на успіх. Так? Тому така ситуація також можлива.
Так, в такому випадку ви можете прийти, ну, краще буде, якщо оця особа, яка буде за вас, ну, яка отримує цю довіреність, щоб вона з вами була там фізично присутня і разом з вами там стояли біля того віконця, коли ви подаєте заяву, щоб всі бачили, що це ви підписуєте, і ота особа підписує вашу заяву, що все чесно. Так? Це був крок другий. Далі, крок третій, отут вже більш нічого активно робити не треба. Ви просто йдете домой і чекаєте. Значить, рішення прийде вам або на, тобто не або, воно прийде на фізичну адресу. Отака стопка паперів вам прийде в конвертику. Це буде рішення від міграційної, значить, яка там важлива інформація. Там буде написаний ваш CPR-номер. І ваші права, і подальші дії, там буде написано, що ви маєте звернутися до комуни чи до боргер-сервісу, нічого вам робити не треба, ви можете сісти і чекати. Тобто ця комуна, куди вас направили, там буде написано в цьому рішенні, буде написано, що ми вирішили, що ви будете жити там-то і там-то. Так? От, то в такому випадку вас сама комуна сконтактує. Значить, зверніть увагу, знову-таки я повертаюся до цього мінус першого кроку, так? Вже є випадки, коли люди хотіли залишитися в якомусь великому місті, наприклад, в Копенгагені, так? І в них була домовленість там з якимись данцями, що данці їх тимчасово розмістять у себе, так? І оці люди, не домовившись з данцями або домовившись на якийсь коротенький період часу, написали, що вони хочуть жити там за цією адресою, і надали цю адресу, так, що вони там будуть проживати. І в такому випадку, ми вже говорили про алгоритм розміщення по комунах, коли у вас є де жити, то вас автоматично селять в цю комуну. Але тут може вийти така, як, скажімо, самі себе надурили, так, якщо мова йде лише про тимчасове розміщення, якщо у вас немає домовленості з хазяєвами, що ви будете там жити, доки ви не поїдете до України, так, доки буде діяти цей статус, то може статися неприємна халепа, що вам житла, ви втрачаєте право на надання оцього тимчасового комунального житла, так? І якщо така ситуація станеться, то ви ризикуєте опинитися в такій ситуації, що вас поставлять у загальну чергу на житло, яка дуже-дуже довга, а з того житла, де ви проживали там у данців чи у якихось малознайомих людей, вас почнуть виганяти. Таким чином ви опинитесь на вулиці. Оце дуже нехороший такий момент. І це навіть може мати наслідки для вашого статусу, тому що там чорним по білому написано, що будь-які неправдиві дані, які ви надали в цій анкеті, можуть стати причиною, щоб вам анулювали оцей статус взагалі. Так? Тому, наприклад, якщо ви маєте тимчасову домовленість, так, і хочете жити в Копенгагені, от вам треба, щоб, ну, собі, скажімо так, гарантувати, щоб вас поселили саме в Копенгагені. Я розумію, що є дуже така спокуслива можливість просто написати, що я буду жити за цією адресою, так? От, але потім ви опинитесь в Копенгагені один на один з вашими цими дотаціями в кишені мізерними, так, і кусючими копенгагенськими цінами. І ані Копенгагенська, ані будь-яка інша комуна вам не надасть дешевого соціального житла, так? І що ви будете в такому випадку робити, це невідомо. От, тому зверніть на це увагу, знову-таки, мінус перший крок, з'ясуйте точно, скільки ви можете проживати в такому помешканні, так? От, значить, коли комуна вас викличе на співбесіду, то ви, в принципі, все, ви вже потрапили в систему, і далі ви просто робите те, що вам кажуть. Тобто вам кожного разу будуть казати, наступна наша зустріч такого-то, такого-то числа, там, в такий-то, такий-то час. І ми будемо говорити про те і про те. І, ну, перша зустріч у всіх однакова, це буде розквартирування. Вас будуть поселяти в якесь дешеве тимчасове житло. Так, і це може бути по-різному. Десь це маленькі квартирки, десь це просто як кімната у гурту,
гуртожитку, типу хостела, де по 4 незнайомих людини живуть в одній кімнаті разом. Знову таки, як пощастить. Але це все тимчасове, так? І вам скажуть, як довго чекати на нормальне житло, яке вже буде постійно, так? Але ми говорили про цю чергу, що може бути ця черга на багато років, тому це тимчасове може перетворитися в дуже довготривале тимчасове. Так? От. Ну і з вами ще поговорять про оці виплати, які ви будете отримувати. Про це ми теж окремо говорили, я не буду на цьому зараз зупинятися. Значить, потім, які ще моменти ви можете обговорювати? Ну, це процес розтягнеться, це вже в нас буде як четвертий крок, просто ходити на всі ці зустрічі. Значить, які ще будуть обговорюватися на наступних зустрічах, які будуть теми обговорюватися? Ви підпишете індивідуальний контракт з комуною про вашу інтеграцію. Значить, зміст цього контракту залежить від того, хто ви, що ви, що ви вмієте, якого ви віку і так далі, і тому подібне. Значить, там буде мова йти про ваше навчання, як ви будете вивчати данську мову, як ви будете шукати роботу, чи ви вже знайшли роботу, чи ні, чи як вам комуна буде з цим допомагати. Потім, що ви маєте робити з цим житлом, тому що, знов-таки, умови в різних комунах різні, так, і, відповідно, і домовленості, ваші обов'язки щодо цього житла також будуть різні. Так, ну, сплачувати про це житло, за це житло, так, і, можливо, там якесь прибирання загальних територій чи щось ще. Коротше кажучи, це все буде обговорено в цьому вашому контракті. От, ну, і якщо у вас є діти шкільного віку, то про це також буде йти мова, шкільного чи дошкільного, так? Про садочки, про школи і так далі, тому подібне. Зверніть увагу, що якщо ви вже знаєте, в якій комуні ви будете проживати, тобто у вас є, наприклад, родичі, ви будете жити в цих родичах, так? От. То ви можете звернутися до комуни ще до того, як ви отримали цей статус, для того, щоб комуна надала місце в дитячому садочку або записала вашу дитину до школи, тому що чим раніше дитина почне спілкуватися з однолітками, тим краще, так, і тим швидше почне вивчати мову. От. Але зверніть увагу, що якщо ви в такому підвищеному стані, не знаєте, в якій комуні ви будете жити, то може бути, що комуна вам відмовить. Знову таки, це вирішує кожна комуна, тобто не в кожній комуні вам це дозволять. Тобто це треба питати в них, так? От. Також, значить, що вам ще розкажуть про, ну, про що вам розкажуть на оцих зустрічах? Вам розкажуть про процес вашої активації. Я трішечки про нього згадувала. Це як, ну, для всіх данців існує ця система, це як допомога вам у пошуку роботи. Ця активація може складатися з якихось курсів, з практики, тобто стажування на підприємстві і так далі, і тому подібне. І це все потрібно буде виконувати для того, щоб, ну, в цьому вашому контракті буде написано, як ви підпишете, так, що ви повинні це все виконувати для того, щоб продовжувати отримувати оцю допомогу. Тобто просто сидіти, нічого не робити і отримувати гроші від дані. Такого не буде. Якщо там буде сказано, що ви зобов'язуєтесь там до такого-то числа здати такий-то, такий-то іспит з данською, так, то ви повинні будете ходити на заняття з данською, школа буде писати кляузи кожного разу, коли ви пропускаєте заняття з неповажної причини, будуть писати кляузи на вас в комуну, комуна буде знімати з вас гроші. Якщо ви не з'явитесь там на якесь стажування, вам не сподобається, або ви відмовитеся від цього стажування, так, також з вас знімуть гроші. Потім така ще умова, що ви маєте бути доступними для Арбецмаркету, до речі, мені дуже слушне зауваження зробили під одним з моїх відео. Я забула сказати, ну, багато мене запитують, чи можна, отримавши цей статус біженця, виїхати з Данії. Так, виїхати ви можете, але це буде мати наслідки для ваших виплат. Я от про це забула згадати. Значить, дивіться, умова отримання виплат цих і для нас, іноземців, і для данців, така, що ми повинні бути доступні для Arbeitsmarkt, тобто для ринку праці. Так? Якщо ми їдемо у відпустку,
то ми недоступні. Так, нас немає в країні, нам не можуть в будь-який момент подзвонити і сказати: Вася, ми тобі знайшли роботу, ти завтра о 8 виходиш, коротше, візьми з собою там лопату і роби, да? От, там, чи черевики. От, ми недоступні. І за ці дні от ми повинні попередити комуну, що я їду в відпустку. І неважливо, чи ми їдемо в Україну, чи ми їдемо десь в інше місце. Так, ми повинні попередити комуну, що мене на цей період не буде, і за цей період гроші вам не будуть виплачуватися. Це дуже важливо, тому що неповідомлення комуні – це є порушення законодавства. І Данія періодично влаштовує отакі облави в аеропорту, особливо у період літніх відпусток, так, на оцих всіх контант-єльпщиків, біженців, які сидять на соціальних виплатах і так далі. От всюди, де є оця умова, що людина має знаходитися в Україні, і якщо їде, то повідомляти, ну, багато хто так не робить, так? От, то данська поліція стоїть в аеропорту і всі, значить, там штампує в паспорти, ці дані збираються, а потім комуни отримують цю інформацію, що вашого Васі не було там з такого-то по таке-то число. От, ну і всі Васі потім мають величезні проблеми, тому що вони не повідомили про те, що вони виїжджають з країни, і потім з них ці гроші знімають, так? Щоб ви отак не вляпалися. От, значить, це те, що стосується виплат. От, і ще з вами можуть поговорити з приводу того, що ви, я казала, ще розповідала про цю ситуацію з тим, що нас реєструють як неодружених всіх. Я потім розкажу, що ця історія не завершилася. Як вона завершиться, то я розкажу, як і що потрібно було робити. От, вам розкажуть про ваші можливості з воз'єднання родини, якщо тут мова йде про те, що жінка сама приїхала з дітьми, але без чоловіка. Так? І ще, що важливо, вам допоможуть зробити таку штуку, як NemID. Значить, дивіться, може бути таке, що вам самостійно доведеться його реєструвати. Можливо, таке, що вам допоможуть. Тому що, наприклад, в Лосківській комуні там приїхали ці представники і стоять в джоб-центрі, прямо допомагають зробити цей NemID. Що таке NemID? Це як ваш електронний підпис. Для будь-якої офіційної переписки або заходу на якийсь офіційний сайт потрібно мати оці ключі NemID. Ну, вам розкажуть, як воно працює, так? Але вам не можуть його зробити до тих пір, доки ви не отримаєте CPR-номер. CPR-номер – це ваш ідентифікаційний код в Данії, і він буде наданий у вашому листі, який ви отримаєте від міграційної служби. Тобто міграційна служба одразу, як розгляне вашу справу, одразу вам надасть такий номер. От. Це все такий великий крок номер 4, тобто тупо ходити на всі зустрічі, які вам призначають, і говорити про те, що вони з вами хочуть поговорити. Значить, крок 5, так? Ну, з того, що мені сказали, принаймні в Роскіль комуні, нам сказали, що жовта картка і рожева картка прийдуть нам автоматично. Що це за картки? Це дуже важливі документи. Жовта картка заміняє в Данії внутрішній паспорт. Значить, там інформація про вашу адресу, про вашого лікаря і ваш CPR-номер, це ідентифікаційний код, ну і ім'я ваше, зрозуміло, стоять на цій картці, так? От, і з цією карткою ми всюди ходимо, всі державні установи, всюди про собі треба мати цю картку, її там сканувати. Це як наше person ID, так? Тобто це документ, який підтверджує нашу особу. Єдине, що там немає фотографії на цьому. От. І ще є рожева картка, ще жовта картка, вона ще називається Сюсікрень скор, або картка як медичного страхування. Обов'язково цю картку з собою брати, коли ви йдете, в тому числі, до лікаря. Так? Неважливо, до якого, це потрібно мати з собою. І ця картка означає, що ви маєте право на безкоштовне медичне обслуговування. Так? Ну, я знаю, що зараз багато хто допомагає українцям і так, але коли це все, скажімо так, війде в русло, так, то обов'язково носити з собою цю жовту картку. Якщо вона у вас є, то просто
кладіть її у гаманець, і хай вона там весь час буде, носіть її з собою. Так? От, і вона прийде вам на поштову скриньку. Іноді для того, щоб отримати цю жовту картку, вам потрібно обрати лікаря. І оцей момент з'ясуйте в вашій комуні, тому що нам сказали, що нам лікаря призначили автоматично. Ми подзвонили, нам вже сказали, от ваш лікар там такий-то, такий-то. От. Тому зверніть увагу на це. Рожева картка також прийде вам на пошту, її видає міграційна служба, жовту картку видає комуна, так? От, і оця рожева картка містить ваше фото, і рожева картка – це як віза, ця довготривала віза, вона не вклеюється в паспорт, ви її маєте просто так при собі, і її обов'язково мати, коли ви перетинаєте кордон Данії, якщо ви збираєтесь десь подорожувати, беріть цю картку з собою, без неї вас, якщо випустять, то більше не впустять. От, і взагалі попереджаю, що ця картка свідчить, що ви в Данії перебуваєте легально. Мене за 11 років в Данії жодного разу не просили її показати просто так на вулиці, лише при перетині кордону. Так? Але все одно у всіх правилах написано, що ми маємо мати її при собі, цю картку. От, значить, отримання карток – це був пункт 5. І останній, 6 пункт – це те, що нам доведеться робити самостійно. Це домовитися з банком, піти в банк, якщо вам комуна не надасть допомогу в оформленні банку. Але для того, щоб піти в банк, там потрібно мати і жовту, і рожеву картки. Так? До цього нам в банку відмовлять. От, і з цими картками прийти до банку, сказати, я хочу відкрити у вас рахунок. Банк ви обираєте самі, і далі вас там вже допоможуть вам весь цей процес здійснити. Так? Потім ваш рахунок в банку буде автоматично як підвантажений, це буде ваше NEM-конто, тобто ваш як основний рахунок, і туди будуть всі виплати автоматично нараховуватися саме на цей банківський рахунок. Ну, я думаю, що може вам в комуні розкажуть, що як вам робити. Так? От, потім вам потрібно буде купити телефонну картку, якщо вам ще не дали її безкоштовно, десь ви її не отримали, то також багато телефонних оцих компаній хочуть, щоб в людини було якесь ID, тобто не кожен оператор продає ці картки просто от, як в нас в метро в переході можна отримати безкоштовно, чи принаймні 11 років тому, коли жила в Україні, можна було так отримати. От, ну і почнуться ваші пошуки роботи. Ви роботу можете шукати самостійно в будь-який момент, але коли ви потрапите у цей процес, про який ми говорили ще, четвертий етап, оці всі зустрічі, так, то рано чи пізно питання дійде до вашого працевлаштування. І якщо я не помиляюся, то процедура буде така сама, як для біженців. І зараз біженцями таке роблять, що вони, здається, місяць чи три, от я не буду врати, тому що я забула. Скільки місяців вони мають просто вчити мову інтенсивно, а потім, в мовній школі, а потім вони мають ходити якісь дні, продовжувати ходити в мовну школу, а потім, а інші дні вони ходять на якусь практику десь там працювати. Так? І от таким чином їх поступово привчають в данському арбейтсмаркету, тобто до ринку праці. Але роботу ви можете шукати самостійно вже зараз і навіть до отримання цього статусу. Так, ну нібито я все розказала, я не знаю, я більше людей заплутала чи розставила все по місцях. От, я хочу додати пару слів, значить, що ще? Я буду проводити в цей четвер вебінар про навчання в Данії, ми поговоримо про мовні школи, ми проговоримо про шкільну систему освіти і дошкільну, тобто про дітей до 9 класу. Також ми поговоримо про данську гімназію, що це таке і чим вона відрізняється від українських старших класів. І ми поговоримо про систему освіти для дорослих, про середню спеціальну освіту і вищу освіту в Данії, англомовну і данськомовну. Так? І ми також поговоримо про різні варіанти, що робити, коли ви прервали
своє навчання в Данії, не шкільне. Так? Тобто, що в таких випадках я б порадила робити. Це буде у четвер, я сподіваюся, що пройде гладко. Я спробую це на Фейсбуці зробити, тому що минулого разу, коли я проводила вебінар про цей особливий статус, то там на Zoom можна бути лише 100 учасників максимум. А судячи з коментарів, людей було набагато більше, і решта просто не змогли зайти туди. От, тому я спробую зробити одразу онлайн, але з мене трохи на Фейсбуці я не дуже знаюся, як це робити, тому я спробую. Якщо щось, то знову-таки буде в Зумі. От, посилання на сторінку фейсбучну я також дам в описі до цього відео. Все, я дякую за увагу і сподіваюся, що ми побачимося з вами на оцьому вебінарі. Так? Все, побачимо.